У Дніпрі школи перепрофілюють у ліцеї і гімназії та об'єднають будинки культури. Це ухвалили депутати на 7-й сесії міськради. А ще затвердили програми розвитку СББ, туризму та обдарованих дітей. Також звернулися до Кабміну з пропозицією подовжити програму теплих кредитів, які надають для термомодернізації будинків. Більше дивіться у сюжеті. Під стінами Дніпровської міськради протестують батьки учнів 139-ї, 22-ї, 48-ї, 119-ї шкіл. Вимагають провести громадські слухання та врахувати і батьківські пропозиції щодо перепрофілювання шкіл. Бо деякі зміни їм не до душі. Дев'ятикласники, яких на сьогоднішній день ущемляють. Це діти начальної школи, перших класів, які на сьогоднішній день переносяться в учебне заведення, в яких немає умов. Качественного учебного процесса. То есть нет помещения оборудования после 9 класса, есть шанс не попасть в ліцей, есть шанс не попасть тоже в ПТУ. Однак депутати затвердили план перепрофілювання дніпровських шкіл на 2021-2024 роки. Того вимагає реформа Міносвіти. Тож вже цьогоріч 3 дніпровські школи стануть ліцеями, 13 – гімназіями. 53-та, 126-та та 134-та у 2021-му запрацюють як ліцеї і більше не набиратимуть першокласників. Загалом таких ліцеїв у Дніпрі буде 21. Заклади, що стануть незабаром гімназіями, цьогоріч не набиратимуть 10-ті класи. Таких шкіл у місті 27. Загалом у Дніпрі планують створити приблизно півсотні ліцеїв та 118 гімназій. Ми виносимо на сесію тільки ті навчальні заклади, що яких питань взагалі не існує. Ті, які проблемні, вони у нас залишились на майбутнє. Ми розпочинаємо цю реформу зараз для того, щоб протягом 5 років врахувати ці побажання і забезпечити рівну доступність наших дітей до освіти. Зміни чекають і на дніпровські будинки культури. Їх об'єднають, за словами міського голови Філатова, у єдиний заклад – арт-територію. Всі творчі гуртки, всі посади, все залишиться. Але, як я кажу, в кожному палаці є директор, є адміністративний персонал, є бухгалтерія, є купа різних чиновників. Їх ми будемо скорочувати. Ще на 4 роки у Дніпрі продовжили програму розвитку ОСББ. Відтак, об'єднання можуть отримувати 75% компенсації з міського бюджету на благоустрій прибудинкової території. Заяви на участь прийматимуть з 1 червня до 31 серпня, а роботи почнуть проводити у 2022 році. Також у Дніпрі на 20% зменшили податок на квартири та приватні будинки. І на 50% – на багаторівневий паркінг. Також зменшено платежі за землю в перші 5 років експлуатації до 0,1%. Ми вважаємо, що дане рішення буде стимулювати будівництво паркінгів багатоповерхових в місті Дніпрі, що скажеться на, в тому числі, і зовнішньому виду міста. Проголосували за заощадження енергоресурсів на комунальних підприємствах. Задля цього запровадять систему енергетичного менеджменту. Вона дозволить протягом 2 років знизити енергоспоживання до 10%. Дані будуть аналізуватися та визначатися саме чому йде, якщо йде такий перерозход енергоресурсів. І відповідно від цього вже будуть прийматися управлінські рішення, де, в яких підприємствах та закладах будуть впроваджуватися першочергові енергоефективні заходи. Також депутати запланували капітальний ремонт зливової каналізації поблизу центрального мосту. Адже, за словами Філатова, 50 років тому її проклали меншого діаметру, ніж потрібно. Відтак, після злив там бувають потопи. Після реконструкції, обіцяють чиновники, цей район заливати не буде. Галина Ізмайлова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».